Ну, нікого не звільнили після цього з міліції. Я більше скажу, один з фігурантів, який був в міліції, в той день є ще одна світлина, де правоохоронець дивиться от в одну сторону, а в цей момент бойовик стріляє по нам в іншу сторону. Ось вони прямо поряд стоять. І ця людина зараз заступник начальника поліції Одеської області, звати його Іван Іщенко. Це ж не прихована інформація. Це у нас такий свій маленький голубан в Одеському регіоні, котрого ніхто не поспішає звільняти. З ним потім вже були конфлікти пізніше, коли він захищав там дуже сильно російське консульство, дуже старався вислужитись. І насправді секретів і таємниць зараз, от на даному етапі, вже по справі 2 травня майже немає. Практично вся інформація є в відкритому доступі. Прізвища тих людей, які були причетні до цього всього, вони відомі. Питання тільки в тому, чому ми, як громадянське суспільство, як відповідальні громадяни і насамперед, як мешканці Одеси, не робимо нічого для того, щоб актуалізувати це питання. Ну, точніше, робимо недостатньо. Один Сергій Стерненко з однодумцями і ще з 5-6 громадськими організаціями не здатен змінити ситуацію. А ми бачимо, що в Україні працює тільки копнякова демократія.